Вы думаете, что из огурцов можно приготовить только салат? Ошибаетесь. Можно соорудить также еще и суп, и даже коктейль из огурцов. Всеми секретами приготовления своего любимого овоща с нами сегодня поделится очаровательная красавица, телеведущая Светлана Рыжук. Встречайте. Светочка, привет, здравствуй. Привет, спасибо, что пришла в гости. Дякую, что запросили в гости. Светлана Рыжук. Телеведуча нового каналу. Протягом 6 років вона щодня розповідала телеглядачам про те, що варто брати з собою, виходячи на вулицю – парасольку чи сонцезахисні окуляри. Нещодавно Світлана приєдналася до команди ранкового шоу «Підйом» і тепер допомагає людям прокинутися своєю чарівною посмішкою. Окрім роботи на телебаченні, дівчина обожнює подорожувати, кататися на лижах і готувати італійські страви. А щоб розслабитися після напруженого робочого дня, Світлана співає. Природа нагородила дівчину чудовими вокальними даними. Струнка та витончена від природи, Світлана не любить дієт, віддаючи натомість перевагу здоровому харчуванню. Найулюбленіший овоч Світлани – огірок. Вона полюбляє готувати з нього різні страви, оскільки огірки не перевантажують шлунок і не позначаються на фігурі, адже на 90% складаються з води. В одному кілограмі огірків всього 135 калорій. Тому їх можна вживати в необмеженій кількості. Крім того, плоди огірка містять багато мінеральних солей, фосфору, кальцію, магнію, заліза та інших мікроелементів. Отже, огірки можуть бути чудовою основою для легкого, корисного та дієтичного харчування. До того ж, окрім салату та консервації, з огірків можна приготувати безліч смачних та оригінальних страв, про які ви навіть не підозрюєте. Ну, я вже розвідала у тебе, що, оказується, огурець – це твій любимий овоч. Так, це мій самий улюблений овоч, тому що заряджає енергію на цілий день, очищає, до речі, весь організм. Сьогодні я хочу приготувати перше – це салат, фреш-коктейль і супчик. Чудесне, я вважаю, меню. Начнемо. Почнемо. Значить, для салату нам потрібно взяти два огірки, два ківі і нарізати дрібненько листки цибульки і м'яти. Хочу тебе попросити це зробити, можна? Який необычний рецепт салата, хоча, казалось би, о салаті з огурців ми практично все знаємо. Но як тебе прийшла в голову ідея ківі туди додати? Це нова ідея, це порада дієтолога. Це дуже корисне і смачне поєднання. Нарізаємо огірочки дрібненько. А лук яким образом? Так само дрібно, дуже дрібно, так само, як і м'ято. Після цього ми приготуємо заправку. Значить, огірок ми різаємо квадратиками. Ти взагалі часто для себе готуєш? А може бути, ще для кого-то? Важко сказати, насправді, часу мало на те, щоб приготувати. Особливо ввечері, коли ти приходиш додому після важкого робочого дня, але все ж таки сили знаходжу. Є в мене декілька страв, які я люблю готувати. Коронне блюдо є? Яке? Так, в мене є коронна страва, але я люблю взагалі пасти, паніні, карбонару, спагетті, болоньєзе. Нам треба посудина, салатниця. Додаємо огірок сюди. До огірка ми додаємо ківі, нарізаємо ківі. Давай, а я м'яту. Скільки листиків м'яти потрібно? Декілька листочків, ми просто потім прикрасимо наш салат. Тобто її змельчати не потрібно, так? Її можна подрібнити, але невеличкими шматочками, не так сильно, як цибулька. Ну, а що стосується от цих розгрузочних днів огуречних, то після яких событий ти все-таки вважаєш, що потрібно облегчити взагалі життя свого організму? Часто буваєш на вечеринках? Вкусних застольях. Так, дуже часто, особливо, коли це фуршети після якихось заходів, можливо, це якась червона доріжка, кінопрем'єра, якісь кіносеанси. І, ну, буває таке, що, ну, чесно, іноді щось там переїв, щось смачненьке, якісь бутербродики, на вечір особливо. А зранку хочеться чогось легкого. Я, до речі, дуже люблю окрошку. Ти любиш окрошку? І, ну, так само туди ж входить огірок. Можна було, до речі, приготувати і сьогодні ще четверту страву. Ну, але сьогодні обійдемося тільки трьома. У нас же буде суп з огурців. І, можливо, він навіть буде чим-то окрошку напоминати. Але тобі зараз приходиться дуже рано вставати. Все-таки робота в утреннім шоу. Це во скільки ти глазенки відкриваєш по утрам? Ой, я встаю дуже рано. Я насправді прокидаюся в 5-й годині. Ну, будильник тебе буде, або ти сама з радістю? Кішка Моня. Ах, ось що! Інколи не спрацьовує просто, інколи не спрацьовує будильник, і моїй Монічці доводиться мене лапкою чи мордочкою стягувати з мене ковдру. Так, додаємо ківі. Треба тепер приготувати заправку для цього салату. Для цього нам потрібна одна чайна ложечка крупнозернистої гірчиці. Ось вона у нас є. Одну малесеньку ложечку. Після цього ми додаємо одну столову ложку оливкової олії. Додаємо одну столову ложечку лайму. От іменно лайм, а лимон нельзя взяти? Можна замінити це лимоном. Якщо немає лайму, не обов'язково. Тепер все це ми перемішуємо.
Соліть будемо? Обов'язково, за смаком. Якщо хтось любить там більше солі, додає собі вже просто за смаком. Сіль і перець. А от цей зелений лучок будемо додавати? Так, обов'язково будемо додавати його. Все це в салат. Давай. Давай. Все, один салат у нас готовий. Тепер друга страва. Так. Друга страва – це фреш-коктейль. Візьмемо декілька огірочків, знову ж таки поріжемо їх на невеличкі частинки, для того, щоб вони в нас помістилися в блендер і було зручно їх там всіх перемолоти. Угу. Стеблі сельдерея – скільки? Декілька, можу взяти 2-3. Огурці ти спеціально очистила, да? Тобто ти без кожури любиш їх так, использовать? Обов'язково. Я забула нагадати, що насправді треба почистити повністю огірки, для того, щоб ну, нам вона не потрібна. Так, і тепер ми відправляємо огірок в блендер. Благодаря блендеру мы измельчим все ингредиенты до нужной консистенции всего одним нажатием кнопки, без усилий с нашей стороны. И селеру разом. После того, когда мы перемелим все наши овощи, нам потрібен буде лід. Я просто его сейчас не бачу на столе. Холодильники ага, есть. Холодильники угу. Есть, так? Да. И перемелюємо. Так, есть у нас лід. Хватит столько? Для нашего фреш-коктейля это занадто. Для того, чтобы освежить коктейль, візьмемо декілька кубиків льоду. Я думаю, що 4 буде достатньо. Mm-hmm. Всю цю однорідну масу ми виливаємо в графін. І сюди ми можемо додати одну столову ложку лайму. Так, все. Фреш-коктейль у нас готовий. Це вже 2 блюда із огурців, і Свята обіцяла ще й 3. Але перед цим вопрос. Так. Твоя життя змінилась, ти після того, як багато років, 6 років, вела прогноз погоди, так. Всі вже просто звірялись з тобою, свої плани, брати зонт чи ні, ушла в підйом. Не скучаєш за прогнозом погоди? До сих пір мене мої колеги, не тільки я сумую, але колеги сумують, кажуть, ну боже, ну де ж наш прогноз погоди? І на вулиці зупиняють і запитують, то яка буде погода? То буде холодно чи тепло? Що вдягати? Тобто це воно за мною ходить. І ніколи не покидає. Але, звичайно, що пройшов час змінювати. Я дуже довго йшла до цього, щоб вести ранкове шоу. І величезне мала бажання. І, слава Богу, так сталося. Пройшла кастинг і зараз працюємо. Важко працюємо. Угу. Ось. Тому так, в нас третя страва – це суп. Суп із огурців. Щось необикновенне. Так, це щось незвичайне, але насправді це дуже просто і легко. Нам потрібно огірки. Я спрячу льод, він нам не понадобиться так, вже. Так, нам вже лід не потрібно. А, до речі, фреш-коктейль потрібно заховати в холодильник, для того, щоб він настоявся. Mm-hmm. Так, додаємо в блендер, знову ж таки, mm-hmm. огірки. І поки ти займешся цим, я приготовлю кофе. Так, давай. Зараз ми ще додамо сюди ж йогурт. И можно сделать маленькую передышку на чашечку кофе. Угощайся, пожалуйста. Mm-hmm, дякую. Нескафе. Первое правило утра. Светочка, глядя на твою неземную красоту, не побоюсь этого слова, я не сомневаюсь, что у тебя множество поклонников. Вот когда ты перешла из прогноза погоды в подъем, еще больше людей же стали тебя узнавать. Прихильников стало больше. Ты уже для себя определилась, каким образом ты выберешь мужчину на всю жизнь? Или ты уже это сделала? Ой, я не знаю. Ты знаешь, я на твое запитание відповім фразу Елизаветы Першої, яка сказала, що для мене немає вищої цінності за цю. Це за вашу любов. Тобто за любов своїх глядачів, для людей, для яких ми працюємо. Тому це є моя любов на сьогоднішній момент, і я нею живу, і це для мене головне. Так, тепер додаємо до огірків йогурт. А які пропорції приблизно потрібно брати, Світ? Йогурту потрібно 200 грам. Ось. А огірочків нам потрібно там 6, 7, 8. Тобто дивлячись, скільки нам потрібно, для скількох людей ми готуємо. Естественно, йогурт ми беремо не сладкий, без добавлення всяких красителей, наполнителей. Тобто це чистий натуральний йогурт. Можливо, ви навіть самі вдома його приготовите, тим більше, що ми вже знаємо, як це зробити. Ну, насправді, дивлячись, хто як любить. Хтось любить жирніший супчик, хтось пісніший. Я, наприклад, угу. вибираю завжди йогурти і кефіри там, з жирністю 1%. Так, все це ми перемішуємо. Так, я думаю, що достатньо, і наш суп майже готовий. Так, тепер ми це все пересипаємо в посудину. Так, і потрібно для цього поставити його в холодильник там на годинку, на дві, для того, щоб він був охолоджений, набрав свій смак. Угу. Після цього, коли ми його вже дістанемо, тоді додаємо слабосолений лосось. До речі, можна відразу так, в тарілочки. Я бачу, в тебе дуже гарні такі небесного кольору. Я вже все приготовила, і набор зразу для 3 блюд. Так. Для супа. Передай мне, пожалуйста, салат, так, я буду тоже его выкладывать, и у нас работа закипит. Єдине, що сюди ж нам потрібно додати знову ж таки сіль і перець за смаком, і лайм.
ось це нам потрібно зараз зробити. А столову ложечку нам можна дві чайних ложечки або столову ложку. И очень скоро мы попробуем эти блюда. Я пока напомню, как мы их готовили. Для приготовления оригинального салата из огурцов вам понадобится огурцы, киви, мята, зеленый лук, зернистая горчица, оливковое масло, лимонный сок или сок лайма, соль и перец. Очистите от кожуры огурцы и киви, нарежьте их небольшими кубиками. Измельчите лук и мяту. В отдельной посуде приготовьте заправку для салата. Для этого смешайте горчицу, оливковое масло, лимонный сок, соль и перец. Перемешайте все ингредиенты, сверху полейте заправкой. Украсьте салат листочками свежей мяты. Для огуречного фреш-коктейля возьмите огурцы, сельдерей, лайм или лимон, кубики льда. Огурцы и сельдерей вымыть, обсушить. Огурцы очистить от кожуры и пропустить вместе с сельдереем через соковыжималку или измельчить в блендере. Добавить сок половины лайма или лимона. Хорошо размешать вместе с измельченными кубиками льда. Разлить коктейль по бокалам. Для огуречного супа с лососем возьмите огурцы, укроп, натуральный йогурт, лимонный сок или сок лайма, соль, слабосоленую или копченую семгу. Очистите огурцы от кожуры, разрежьте пополам и удалите семена. Огурцы измельчите в блендере до однородной массы. Добавьте в получившуюся массу натуральный йогурт, сок лимона и соль по вкусу. Отправьте в холодильник минут на 30-40, чтобы суп хорошо охладился. Перед подачей добавьте в суп семгу, нарезанную небольшими кубиками, и посыпьте рубленым укропом. Светочка, ну ты знаешь, глядя на тебя стройную, звенящую, красивую, талантливую, я и не сомневаюсь, что это будет очень вкусно. Давай все-таки скуштуємо, так, що ми з тобою приготували. От кислинка, яку додає киві, мне кажется, якраз и робить весь настрой цьому салатом. До этого дня я думала, что из огурцов можно приготовить только самый простой салат. А оказалось, что этот салат может быть очень оригинальным, необычным и действительно освежающим. Ела бы и ела, но хочу еще попробовать и остальные блюда так, из огурцов. Давай спробуем фреш-коктейль. С утра это просто идеальный заряд бодрости, потому что сельдерей чувствуется, как ты совершенно точно заметила, такая терпкость, приятная свежинка дается. Так, дуже классно, дуже освежая просто. И тем больше тут столько витаминов, яких хватит просто на целый день. Давай спробуем суп. Необычный и очень вкусный. Вот огурец совершенно меняет вкус йогурта. И мне кажется, можно съесть дуже багато и абсолютно не поправитися, ты знаешь? Вот, золотые слова, и спасибо тебе огромное за то, что ты доказала. Из огурцов можно приготовить сразу три оригинальных блюда, причем всего за 10 минут. Всего тебе самого хорошего, приходи еще в гости. Дякую. Для мене YouTube розпочався із підписки на кулінарні шоу усього світу. Вам сьогодні не обов'язково сидіти з книжками та словниками для того, щоб знати все про кулінарію. Просто підпишіться ось тут і розповідайте всім про свої кулінарні досягнення в коментарях.